любі глядачі. Як добре, що людина може відчувати. І хоча радість здатна зміняти смуток, можливо, це і робить нас більш людяними, чуйними, живими. Їх зрадили одразу після народження. Їм дали життя та відмовили у вихованні, любові, теплі. Після притулку їх зустріла лякаюча свобода. Випускники інтернатів – герої нового випуску програми «Струни душ людських». Чекайте на сповіді тих, хто пережив самотність, невизначеність та людське засудження. Оксані 36. З утроби матері у будинок маляти. Далі – інтернат. Росла бунтаркою. Цигарки, дискотеки, догани на лінійках. Нестачу любові компенсувала дівочими роздумами перед безпритульними котами і собаками. Я б не сказала, що і плохо, але не сказала, що і хорошо. В крайнім случаю я була обезпечена всім. В любві. Лагер у нас був, канікули у нас були. Постоянно конфети нам давали, конкурси всякі, розважальні передачі в нас були. Без люблячих батьків та на готових харчах прожила до повноліття. ПТУ – доросле життя. Остання напуття вихователів – влаштовуйтесь як можете. Вперше стало страшно і самотньо. Не знаєш, до куди, до кого обратися в першу чергу. Тому що, ну от як сказати, спочатку бути в кругу людей, а потім різко ти сама, в мірі, в цілому мірі. Мені якраз було 21 год, я поїхала родителів своїх шукати, тому що мені надоїло постійно бути самою. Поїхала в Дмитрівку, по місту та саме жительство, де я прописана, мачуху знайшла і свого батька. Та сантиментів з гепі-ендом не сталося. Біологічний батько – питущий. Мачуха і зведені сестри – негостинні. У сільраді розповіли, кровну маму Оксани вбив трубою відчим. Розчарована вирішила влаштовувати життя самотужки. Заробляла кондуктором. Вибила гуртожиток. Народила Віку та Дениса. Я воспитувала так, як я сама воспитана. От мені постійно казали, ти не вмієш воспитувати дітей. От я їм постійно казала, чого ви лізете до мене в лічну життя? Це хто казав? Так само, як в общежитті. Я прожила те саме 13 років. Мене постійно учать. Їм не подобається, що в мене діти кричать, що бігають. От та чогось... вони усіх кричати бігають. Ну так це понятно. Ну, діло в тому, що я, во-первых, що замість того, щоб вони підсказати мені, як правильно зробити, а? Вони починають, ми тебе хочемо лишити родительських прав. Душевна інвалідність або чому дітям потрібна родина? Виявляється, навіть рівень інтелекту залежить від батьківського піклування. А ще здатність любити, цінувати власне тіло, дбайливо будувати стосунки. Сім'я – найефективніша школа. Готувати, доглядати за зовнішністю господарством, будувати стосунки, пізнавати, що є жіночність, мужність, жертовність, довіра, материнство. Именно привязанность, это уже ученые доказали, формируется максимум до 10 лет. Если ребенок с самого грудничкового возраста был в интернате, у него не формируется эта привязанность. Поэтому такие женщины, мужчины, когда вырастают, им очень тяжело находиться и жить с одними и теми людьми все время. Им очень тяжело формировать семьи. Справжнім та вимушеним сиротам важко збагнути, що таке елементарна турбота. Казка на ніч, малиновий чай від застуди, розвивальні ігри, ляльки разом з дитиною. Але і змінювати старі стандарти їм важко. Допустимо, я во время беременності курила, що за Вікою, що за Денисом. І от мені постійно казали, що ти от це саме і куриш, і рожаєш, і як це саме, ти сама дідомовська, зачем ти їх рожаєш. Я поступала так, як я вважаю нужним. Я любила своїх, це, що я в дитинстві була та сама обділена, я старалася дітям купляти. От лише давати те, що сам не отримав, фактично неможливо. Любов для інтернатівців – поняття абстрактне. Нині Оксана живе з дітьми, другом і його двома малюками. Та впевненості у чоловікові немає. Питущий. Бабушку я повністю з 5 років. То вона мене навіщала, поки ж не боліла. Тому ж приболіла, їй не стало. Ні,
все, и началась одинокая жизнь. Я отца тоже нашла, была в 22 года. Ну, це Павліку, моему старшему сыну, было 2 года. Вот, ну, он же жив із мачухой. Вот. Ну, там такі були, діло в тому, що мачуха трошки неблагополучна, ну, якби, неблагополучна. От. Ну, почалися ревності просто. А-а-а. Я кажу, як ти можеш мене рівнувати, кажу, до мого родного отця. Ця ж жінка вважає себе пробивною. Працьовита, товариська, весела. Завагітніла невдовзі після випуску. Кинули з дитям. Соцпрацівники порадили здати сина у притулок. Я не согласилася. Кажу, та ні, кажу, дорога моя. Кажу, якщо хочете, кажу, давайте своїх внуків. От. А я не получила любі з рождення. Кажу, як не буде важко, я на вокзалі буду ночувати, але я ребенка свого не брошу. Я пішла в найми. От. До знакомої там жила при церкві. Угу. От. Коров доїла. Порося, ну таке, хазяйство було велике. Олена тулиться із старшокласником Пашою та трьохрічним Матвієм у комуналці. У щасливий шлюб не вірить, каже, рідкість. У дружбу також. Подруги по інтернату майже всі спились. Я живу раді чисто для своїх дітей. Я не скажу, що зараз дуже мені важко, ну, може, що я привикла жити сама і їх ростити. Вони виживають. У кожного із нас з вами є тил. Це наш родитель, це наш дом. І що б не случилось, ми знаємо, мама нас любить такими, як ми є. Нам не потрібно виживати. Тобто, навіть где-то, якщо нам складно, ми знаємо, куди ми можемо пойти, зняти всі маски і бути самим собою. У них цього місця немає. І весь світ для них агресивний. Чому? Тому що потрібно боротися за свою життя, за своє существування. І всі їхні потребності з самого дитинства ніхто не удовлетворяв так, як потрібно було. А от третя історія. Інна мріяла всиновити маля. Чоловіка нема, син дорослий. Хвилювалась, чи не застара для материнства. У таборі для сиріт познайомилась з Маринкою. Лишила номер телефону. Мала подзвонила «Візьми мене до себе». Дзвінок став вирішальним. Та керівники інтернатів дітей віддають нерадо. Втрата бажаних фінансів. Налаштовують дитину проти потенційних опікунів. Дивно, та факт. Ну от я їй дзвоню, говорю, а чого ти мене мамою не називаєш? А вона говорить, а мені директор сказала, що я у тебе тільки опікун. Зараз нові труднощі. Якщо раніше Марина проводила час перед телевізором за переглядом сумнівних шоу чи тинялась без діла з однолітками, нині активно включається у новий режим – навчання, допомога по дому. Вчиться поважати, слухатись і знову ж таки любити. Важко. Психологія підлітка з притулку інакша. Вона мені постійно говорить, що вона мене любить. Я їй теж говорила це. Зараз... Она мне говорит, что она меня любит. Я говорю, любить – это не значит просто говорить, а это делать надо, быть послушной. Она соглашается со мной, помогать мне там, она соглашается со мной. Раньше я тоже думала, ну в интернате детки накормлены, обуты, одеты. И честно вам скажу, порой дети в интернате едят лучше, чем дети в семьях. Это правда. Но когда я столкнулась, вы знаете, ну Бог сотворил, что ребенок должен расти в любви и должен расти в семье. Поэтому семью не заменит никто. Роль мамы, роль папы, взаимоотношения. То есть ребенок, ребенка любят, и ребенок учится любить, и ребенок понимает роль папы, роль мамы. То есть семью не заменит никто. Поэтому сегодня я считаю, что детские дома семейного типа, приемные семьи – это то, что должно быть. И именно это, ну, на данный момент выход. Можливо, все. І змінити людські серця теж. Але інколи для цього потрібна майже магія. Бо ніж працювати з наслідками, краще таки знаходити коріння проблеми. Любіть одне одного. Піклуйтесь один про одного. Будь-що, ніколи не зневіряйтеся. Побачимось наступного четверга.